Затишок і комфорт у під'їздах – реальність для прилучан. Мешканці будинків за адресою Котляревського, 65 та 65А вже потроху забувають, що таке протяг і вогкість у під'їзді. Адже тепер від цього захищають місцевих нові сучасні енергозберігаючі вікна. Це своєрідний результат тісної співпраці жителів мікрорайону із депутатом міської ради від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Володимиром Мазуренком. Взаємодія з депутатом налагоджена впродовж кількох років. Містяни діляться наболілим, а Володимир Григорович допомагає вирішити проблемні питання. Цього разу на прохання містян він спрямував частину депутатських коштів – 9 тисяч гривень – на придбання і встановлення нових металопластикових вікон у під'їздах прилуцьких багатоповерхівок. Ми виконуємо програму «Твоя квартира починається з під'їзду». Значить, в цьому будинку підремонтовані буквально всі 4 під'їзди. І на сьогоднішній день в межах програми по сприянню депутатської діяльності за кошти депутата придбані металопластикові сучасні вікна, де і будуть вони замінені. Люди звернулися до мене з цим питанням, це було болюче питання після протікання криш і швів. І тому ми виконуємо те, що просять люди. Місцеві зізнаються, така допомога дійсно на часі. Будинку вже близько 35 років. Відповідно, і вікна-попередники – його однолітки. Їхня функціональність вже викликала сумніви. Люди впевнені, з новими вікнами стане значно комфортніше. Ну, буде тепліше, комфортніше нам жити і тепліше в під'їзді буде. Не буде протікати нас, буде гарно. При нашому під'їзді буде гарно, затишно, красиво. Да. І ми будемо приходити наш під'їзд з посмішкою, з гарним настроєм. Володимир Мазуренко говорить, вже в 8 під'їздах цього мікрорайону встановлені нові вікна. Ще 16 під'їздів потребують заміни. То ще є над чим працювати. Роботи триватимуть. Крім того, вже завершено ремонтні роботи в першому під'їзді за адресою Пушкіна, 76. У 2017-му тут за сприяння Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» замінено вікна, а сьогодні і саме приміщення тішить око свіжим ремонтом. Це вже 19-й оновлений під'їзд мікрорайону 20-го округу. Робота з благоустрою прилуцьких під'їздів, розпочата ще у 2015-му, вже має реальні результати. Тож команда Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» і надалі працюватиме в такому режимі на благо громади.